Уважаемые зрители, если после просмотра данного видео вы посчитаете, что данное видео было вам полезно, просим вас подписаться на наш YouTube-канал «Банковский клуб», нажав красную кнопку «Подписаться» под этим видео, а также подписаться на наш Telegram-канал, ссылку на который вы найдете также под этим видео. Министерство социальной политики поменяли министра социальной политики с Марины Лазебной на Жилнович Оксану Ивановну. И буквально вчера прошло первое большое интервью с новым министром социальной политики, на котором ей задали достаточно много вопросов. И в сегодняшнем видео мы бы хотели вам предоставить нарезку вопросов и ответов министра социальной политики на самые горячие темы, которые касаются выплаты пенсий, социальных выплат, помощи переселенцам, субсидий и других выплат. Итак, хочу предоставить вам всем нарезок с вопросами и ответами. И хочу вкратце вам рассказать, какие же это вопросы и ответы. Первое, конечно же, многим интересна биография нового министра социальной политики Жилнович Оксаны Ивановны. Второе, это вопрос, стоит ли ожидать каких-либо изменений в начислениях, перерасчетах, индексации и выплатах социальных выплат. Третий вопрос, который задали министру, это почему многим не выплатили помощь внутрипремещенным лицам, это суммы 2200 гривен, 2220 гривен и 6500. Что нужно делать, чтобы их получить? И также она рассказала о новом законе о выплатах внутрипремещенных лиц, который на данный момент в разработке и будет дальше работать, и в рамках этого закона будут выплачивать помощь внутрипремещенным лицам. Четвертый вопрос, который задали министру, это пенсионная реформа. Какие изменения будут в пенсионной реформе? И вкратце она расскажет о добровольных пенсионных взносах, которые будут работать в ближайшем будущем. Пятый вопрос. Как получить пенсию, социальные выплаты и помощь внутрипремещенным лицам на оккупированных территориях? Также ответила на этот вопрос. Шестой вопрос, который задали министру, это как начисляются и выплачиваются компенсации и субсидии в сезон 2022-2023 года? И седьмой вопрос, это вопрос, повысят ли социальные выплаты и пенсии с ростом инфляции в Украине, так как действительно рост инфляции сумасшедший. И хочу также сказать вам, чтобы вы не искали долго каждый вопрос-ответ, который я вам только что огласил, нужно просто на шкале прокручивания в самом видео эти вопросы разделил на части. И наведя на каждую из частей, вы увидите, какой это вопрос, и можете на него нажать и сразу же начать просматривать видео именно с начала вопроса и ответа министра социальной политики. Итак, поехали. YouTube-канал «Банковский клуб» разыгрывает 1000 гривен. Эту сумму мы разыграем 31 июля. Детали этого розыгрыша вы найдете, перейдя по ссылке под этим видео, в описании и в первом закрепленном комментарии. Адвокатка, викладачка, громадська діячка та науковиця. Оксана Жолнович – людина дії. Після закінчення Львівського національного університету за спеціальністю «Правознавство» стала доцентом кафедри соціального права. Проводила консультації у сфері громадянського, соціального та екологічного права. А ще надавала допомогу у забезпеченні гендерної рівності. Чотири рази Оксана Жолнович балотувалася у депутати на різних рівнях. Але потрапити ані до міської ради, ані до Верховної Ради їй так і не судилося. У 2018 році Оксана Жолнович брала участь у соціальному проєкті «Нові лідери», де активно просувала ідею нових трудових відносин. У анкеті вона зазначила, що мріє про створення в Україні нового трудового кодексу, який гарантуватиме гідне життя. У 2020 році Жолнович очолила Департамент соціальної політики та охорони здоров'я в Офісі президента. Паралельно займалася адвокатською справою. 19 липня Верховна Рада призначила Оксану Жолнович міністром соціальної політики України. Які завдання поставив перед новою міністеркою особисто президент України? Що буде з пенсіями, субсидіями та іншими соціальними виплатами в умовах війни? Та чому свою роботу у відомстві Оксана Жолнович розпочала саме з пенсійної реформи? Говоримо далі. В
напрацювання зрозумілих механізмів виплат. Це один з тих пунктів, які президент озвучив, які потрібно втілювати в життя. Ви вже почали над цим працювати? Так, звісно, ми вже з командою пропрацювали свої перші кроки. Мова йде взагалі про широку кількість виплат, які сьогодні здійснює наша держава. Це різного роду соціальні допомоги, субсидії, в тому числі пенсії. Коли, наприклад, з пенсіями я окремо ще розкажу, то от соціальних допомог у нас більше 40 видів. Наприклад, для людей з інвалідністю ми можемо до 100 різних підвидів дрібних виплат здійснювати. Ну і ми розуміємо, що насправді ефекту ці виплати не завжди корисного мають, тобто просто завантажується адміністративний ресурс, люди роблять свою роботу, нараховують, перераховують, тримають в обліку, а загалом вони є дрібні, фрагментовані, не скоординовані між собою. І взагалі будь-яка допомога, яка надається, вона має мати певну ціль, мету. Вивести людину з складних життєвих обставин. Адже ми розуміємо, що кожен хоче бути економічно самостійним, активним, соціально інтегрованим. Тобто людина хоче бути такою впевненою в завтрашньому дні. І ці допомоги – це тільки тимчасовий етап підтримки людини, коли їй не вдається самостійно повністю забезпечити собі добробут. Відповідно, всі наші сервіси, які соціальні ми спрямовуємо на людину, мають загалом бути спрямовані на те, щоб в залишку людина отримала економічну самостійність. От ви напередодні заявили про те, що от якраз такі оці соцвиплати до нового року не будуть переглядатися, не будуть скасовуватися. Є в планах після нового року будуть переглядатися або скасовуватися якісь зміни в цьому сенсі? Чекають? Отже, ми працюємо в рамках бюджетного року і в рамках затвердженого державного бюджету. Загалом усі допомоги, переважна їх більшість, вони визначаються і їх види поки що на рівні законодавства. Для того, щоб інтегрувати, наприклад, згрупувати деякі допомоги чи зробити їх там крупними, потрібно все одно зміни в чинне законодавство. Тому зараз ми напрацьовуємо законопроекти, розкладаємо таку велику мапу того, що у нас є, дивимося, що має якесь значення і ефект, що немає. Я не впевнена, що ми зможемо абсолютно все змінити вже з нового року. Разом з тим, вже розпочався бюджетний процес на наступний рік. І без сумніву, наприклад, що стосується якихось конкретних цифр, розмірів і так далі, це якраз буде тривати з врахуванням всіх складових, які ми маємо в доходах та інших обставин. І вже в рамках нового бюджету мабуть, перші допомоги потребують внутрішньо переміщені особи, а їх близько 200 тисяч тих, хто не отримав соціальних виплат за різних причин. Вже вам відомо, за яких причин і коли вони отримують ці виплати? Ну, це дані, принаймні, пані Верещук. Так, знайомі з цими даними, вони трошки різняться, за різними обставинами можуть бути різними. Є декілька причин, чому така історія виникла. Але зразу хочу заспокоїти усіх осіб, що кожен, хто має право на допомогу як внутрішньо переміщена особа, отримає таку допомогу. Чому відбувалась така ситуація? Ми розуміємо, що сервіси, які були розраховані на планові звернення людей, не завжди, скажімо, змогли одночасно адмініструвати величезну кількість звернень, які ми отримали в березні і в квітні по тих зверненнях. Далі почались розроблятись інструменти додаткові, які би мали допомогти і спростити людям отримати свою виплату. Але ж знову ж таки, ми розуміємо, що інструменти цифрові також потребують впровадження, пілотування, перевірки, відбулись технічні збої. Наприклад, так, яка перспектива цього? Вони будуть всі виплачені? Однозначно. Зараз в ручному режимі все те, що, скажімо так, десь загубилося, і там є декілька причин. Могли бути такі, що коли в дії ціле домогосподарство реєструється, воно подавалося як окремі заявки. Мама, дитина і дитина. І могли в сервісах розгубитися. Відповідно, зараз управління соцзахистів просто вишукують, де мама, де дитина, що це одна родина, об'єднують ці виплати, і людина зможе їх отримати. Якщо людина мала інвалідність, в дію не завантажувалось посвідчення про інвалідність. І воно теж могло не завжди відображати технічні збої. Так, також, відповідно, це буде доплачено. Зразу звертаю увагу, є певна кількість людей, їх не 200 тисяч менше, коли в дії завантажували, верніше, свої дані,
відбулось підвисання і система не опрацювала ці дані. Вони в людини відображені, що особа звернулася, але на центральні сервери такі дані про людину так, не прийшли. Треба дублювати? Ні, не потрібно. Зараз ми підготували зміни до законодавства, до постанови Кабміну, вона погоджується. Я сподіваюся, що найближчим часом буде погоджена. І кожен, хто покаже, що звертався в дії, управління соцзахисту, йому буде нарахована відповідна виплата з моменту, коли але він це, звертався. Але це, що треба кудись іти з телефоном, жаль, з дією, так, тобто, в дії в телефоні цього не зробиш? Може, ні. А як зрозуміти, побачили мою заяву чи а ні? А там воно, скажімо, статус не змінюється, опрацьовується, опрацьовується, і це і не опрацьовано, це значить, що треба так, йти. Що треба йти і звертатися до з важливих моментів, на якому закцентував президент, це пенсія. Виплата пенсії, пенсійна реформа, продовження пенсійної реформи. І ви запропонували працюючим робити додаткові пенсійні внески. Я прямо цитую, окремо від щомісячних відрахувань до пенсійного фонду. Що це за внески? В якій вони мають бути це сумі? Така... Це додаткові благодійні внески? Це добровільні? Чи це будуть обов'язкові внески? Ні, це не будуть обов'язкові внески. Власне, мова йде про можливість людини, якої в нас немає, бо сьогодні за кожну людину в солідарну систему внесок сплачує роботодавець. Але, наприклад, у нас дуже багато людей виїхало за кордон. Там вони трошечки працюють, мають якісь додаткові заробітки чи допомоги, а тут у них є відпустка без збереження заробітної плати. Відповідно, за цей проміжок часу роботодавець їм не сплачує єдиний соціальний внесок. І людина цей період часу не зможе в подальшому зарахувати до свого страхового стажу. Натомість, якщо у неї є підробіток, сьогодні ми їй даємо таку можливість перерахувати будь-яку суму, яку вона вважатиме для себе зручною. Зробимо простий сервіс також в пенсійному кабінеті людини. Це можна зробити прямо з-за кордону, просто так, зайшовши так, на сайт? Так, ми не маємо наміру робити жодних обмежень з приводу того, з якого місця людина буде здійснювати такі доплати. Чи, наприклад, людина хоче самостійно, працюючи тут, розуміючи, що відрахування не дуже великі, можна допомогти. Збільшити, так. Ну, тобто ми розглядаємо різні варіанти. Зараз законопроект опрацьовується, але ми вже точно маємо конструкт того, що кожна людина зможе покращити свій розмір відрахувань, який сьогодні таким чином вона допоможе підтримати чин існуючих пенсіонерів в виплатах, бо ми розуміємо, що у нас зменшилася кількість людей, які працюють, у нас зменшилося надходження, це об'єктивна ситуація. І таким чином ми дозволяємо і людям вирішити свої питання в майбутньому на отримання більших виплат, і сьогодні підтримати наших пенсіонерів для того, щоб ми могли забезпечити це їм питання, пенсію. Це питання, ну, можна робити, цього можна не робити? Так. І якщо, наприклад, хтось не має зараз змоги, тому що зараз всі склади абсолютно можуть пізніше це зробити? Можуть чи? Коли завгодно. Це така акція безстрокова, додаткова можливість, яка з'являється як опція. Ти сьогодні цього місяця вирішив, що тобі так зручно, ти заплатив. Наступного ти зовсім не зобов'язаний але нічого це, робити. Але це обов'язково треба зробити. Лише ти вибираєш, коли саме. Так? Ні, це не потрібно робити. Це добровільно, додатково. Це додатково, це за бажанням. От це, ми оце, це дуже важливий вибір людини. Тобто ми даємо інструмент, а людина вирішує, скористатись ним чи не скористатись. Коли в людини є вибір добровільний, людина це швидше може зробити, ніж обов'язково. Ну, це важливо, що ми проартикулювали для глядачів, так, що так, це добровільно. Абсолютно. Ми так. не створюємо жодних додаткових механізмів, які будуть такими зобов'язаними. Оксано, надзвичайно важливе питання і болюче для всіх українців – це пенсії на тимчасово окупованих територіях. Ми знаємо, що пошта не доставляє туди пенсії. Що робити і як бути далі? Отже, справді непросте запитання. Якщо людина отримує пенсію на картковий рахунок, то, очевидно, ми на всі карткові рахунки зараховуємо пенсійні виплати і сподіваємося, що людина в будь-якій з можливих варіантів зможе чи то розрахуватись в магазині, чи то якось зняти цю готівку, чи зробити якийсь переказ, ну, тобто якось скористуватися тими коштами, які є на рахунку. Так, є частина людей, які отримували пенсію через Укрпошту. І, на жаль, наприклад, в окремі райони Херсонської області туди фізично не можуть зайти поштарі, ну, бо це небезпечно для їхнього життя і здоров'я. І можуть ці кошти відібрати, і можуть просто люди постраждати. Такі випадки були. Що ми робимо? Відкриваємо рахунки в Ощадбанку, куди всі пенсії перераховуємо, і вони там зберігаються.
Тобто людина, якщо зараз не змогла зняти, вони накопичаться і можна буде зняти пізніше. Однозначно накопичується. Більше того, якщо людина зможе через пенсійний кабінет вказати будь-який рахунок на іншого банку, на який вона просить, щоб їй перерахували, ми на цей теж рахунок перерахуємо, який вона вкаже. Зараз опрацьовуємо можливість, щоб з цих територій люди онлайн змогли карточки відкрити. Але тут деякі є моменти з верифікацією особи, бо також не можна допустити шахрайства. Тобто, потрібно однозначно, ми мусимо впевнитися, що це саме та людина звертається з проханням відкрити її онлайн-картку. Тому ми будемо усіма можливими доступними способами надавати людям можливість на окупованих територіях скористатися своїми виплатами. Тут ще хочу звернути увагу, важливе, для тих, хто отримує допомоги. Бо деякі люди отримували також через Укрпошту допомогу. Там така ж сама ситуація. Нараховуємо на Ощадбанк. Якщо рахунку немає, робимо як грошовий переказ. 30 днів цей грошовий переказ зберігається в будь-якому відділенні Ощадбанку, можна його зняти. Якщо ж людина не може скористатись, немає відділення Ощадбанку, то тоді ми звертаємося у Приватбанк. І Приватбанк, в нього велика клієнтська мережа, шукає будь-який рахунок людини, які тільки у неї є. Навіть на окупованих територіях. Так. А якщо взагалі немає, то ніякого ні банку, ніякого немає, то можуть сподіватися на те, звісно, що ці гроші нікуди не дінуться, вони зберігаються на рахунку Ощадбанку. Пані Оксана, ще одне гаряче, я б сказав, холодне питання. Складна зима буде для всіх українців. Цього року уряд попередив, що приблизно температура в квартирах буде десь плюс 18 градусів. Готуємося і до таких реалій, але що буде з субсидіями? Як вони будуть перераховуватися, хто їх отримує, з яких умов? Що буде змінюватися? Отже, щодо субсидій. Сьогодні вже стартував процес звернення осіб за субсидіями. Ті, які проживають на підконтрольній Україні території, в звичному плановому порядку подають свої заяви, збирають необхідні документи, і розмір субсидії буде визначений їм вже ближче до опалювального сезону з врахуванням тих тарифів, які виставлять постачальники послуг. Що стосується людей, які у нас в зоні бойових дій або на окупованих територіях, там, де неможливо звернутися до жодного управління для того, щоб отримати призначення. Ми вже автоматично з травня місяця продовжили їм субсидії на весь опалювальний період. Тобто там, де не працюють управління соцзахисту, можете не переживати, немає потреби звертатися до соцзахисту, ваші виплати на субсидію є продовжені на весь опалювальний період. Це важливо, так. І ще на останок, лише от такий момент, Нацбанк прогнозує до кінця року інфляцію до 30%. Чи це позначиться в будь-якому разі, так, на соціальних виплатах, так, різного роду фінансовій допомозі. Є саме на цей випадок якийсь план, тобто якісь додаткові джерела? Додатковими джерелами сьогодні у нас є міжнародні партнери, тому що в рамках державного бюджету всі виплати є передбачені і затверджені. Вони прив'язані в нас до прожиткового мінімуму. Прожитковий мінімум буде збільшуватися в грудні місяці. Зараз він трошечки підріс в липні місяці, але, звісно, це не той розмір, який не перекриває інфляцію. Однак, на жаль, зараз переглядати бюджет, можливо, можна буде все-таки його передивляться за результатами 9 місяців. Після вересня можна буде зробити висновок по тих надходженнях, які у нас є, щоб розуміти, чи можна щось коригувати. Тим не менше, ми швидше співпрацюємо з міжнародними партнерами. Сподіваємося на те, що зможемо тим вразливим категоріям населення, так, які потребують допомоги, надавати їх через різного роду інструменти з міжнародними партнерами. Уже близько 10 мільярдів гривень, скажімо так, є домовленість про те, що будуть спрямовані людям від міжнародних партнерів. І це приблизно 2 мільйони людей уже зможуть претендувати на такі гроші, але ми ще домовляємося, я думаю, що зможемо говорити про збільшення. Надзвичайно складне господарство вам дісталося в спадок. Ми бажаємо вам успіху, оскільки це надзвичайно важливо для життя всіх українців, і це відповідально, тому ми бажаємо вам успіху. В нас в гостях міністерка соціальної політики Оксана Жолнович, і святом вас, з Днем Державності. Дякую, навзаєм. Ви з Горбуновим домовлялися, ні? Але ми дуже гармоніюємо. Так, не був
зв'язок, так. За можливості, ми розуміємо, що такі часи живемо, не завжди можна вийти в ефір і так далі, але запрошуємо в сніданок, тому що у нас багато мільйонів людей по всьому світі. І треба роз'яснювати так, і простими формулюваннями, щоб люди точно зрозуміли і не було зайвих запитань. Дякую. Спасибі велике. І ми прямо йдемо далі, друзі. Зараз буде йтися про нову поштову марочку, і у нас супер ексклюзивні зіркові гості, про яких знає не тільки Україна, а весь світ. Уважаемые зрители, если после просмотра данного видео вы посчитаете, что данное видео было вам полезно, просим вас подписаться на наш YouTube-канал «Банковский клуб», нажав красную кнопку «Подписаться» под этим видео, а также подписаться на наш Telegram-канал, ссылку на который вы найдете также под этим видео. YouTube-канал «Банковский клуб» разыгрывает 1000 гривен. Эту сумму мы разыграем 31 июля. Детали этого розыгрыша вы найдете, перейдя по ссылке под этим видео, в описании и в первом закрепленном комментарии.